Доброго ранку, шановні телеглядачі. В ефірі інформаційний випуск, у студії Ірина Аріон. Сьогодні у Хмельницькому монотеатрі «КУТ» відкривається міжнародний театральний фестиваль моновистав «Відлуння». Цьогорічний він ювілейний, 20-й. Триватиме фестиваль 5 днів до 10 червня. Буде 8 країн, 8 різних мов. Це один із моментів, які ми дотримуємось, утримувати, так би мовити, щоб актори, які приїжджають, щоб вони працювали рідною мовою. Але всі запитають, а що ж ми зрозуміємо? Ми даємо лібрето на початку. Людина може зрозуміти, що відбувається з головним героєм. А в кінці говоримо, ну вже самі там підключайте фантазію і як ви можете здогадатися. І це дуже цікаво. Відкрив фестиваль вистава французького драматурга Марселя Мітуа «Акомпаніатор» у виконанні Володимира Смотрителя. Це доля французького шансона, доля французької зірки, степіста, куплетиста, музиканта. Але вистава починається з того, що він уже 10 років є акомпаніатором іншої зірки. І от він виходить на зрив. Там досить цікаво розвивається ця подія. І закінчується вона тим, що скільки б часу не пройшло, як би не ставалося з талановитою людиною, але талант є талант. Він завжди і може, і повинен проявитися. Початок вистави «Акомпаніатор» сьогодні о 18:30 в монотеатрі «КУТ». Спортивний майданчик відкриють сьогодні на вулиці Трудовій, 40 обласного центру. Про це повідомила прес-секретар Хмельницького міського голови Ольга Саліпа. З петицією про облаштування майданчику для занять спортом у серпні 2017 року звернувся хмельничанин Олег Сліпчук. Він просив зробити там простір для занять футболом та баскетболом. Всього за кошти з міського бюджету цьогоріч заплановано облаштування 49 спортивних та дитячих майданчиків, повідомила начальник житлового відділу міського управління житлово-комунального господарства Ганна Рихлицька. Схожі за обличчям і різні за характером. Таку назву має фотовиставка, яку презентували у Хмельницькій художній школі. В експозиції 30 фотопортретів близнюків та двійнят. Автор робіт – хмельничанин Сергій Аніськов. Світлини він зробив у рамках 7-го параду близнят, що відбувся у Хмельницькому 31 травня. Детальніше про відкриття у сюжеті Ірини Хижої. Хмельницький фотограф Сергій Аніськов представив новий проект «Схожі за обличчям і різні за характером». Управління молоді та спорту, яке вже 7 років проводить фестиваль «Близнят-близнюків», мене попросили вести інтернет-проект. Я побачив, що це цікава картинка, і такого в Хмельницькому точно не було. Вирішив спробував деякі пари фотографувати і побачив той момент, що вони схожі, але характери зовсім різні. І хотів показати, розкрити цю ідею якраз психологічно про різність характерів. У виставковій залі Хмельницької художньої школи представлено близько 30 фотознімків близнят, які проживають у місті. На відкриття заходу прийшли учасники параду близнят. Серед представлених робіт є їхні фотопортрети. Сергій взагалі такий, я не знаю, майстер своєї справи, іноді такий кадр бачить і так стоїть, не рухайся, не шевелись, зараз, не шевелись, підійшов так, ти стань тут, все. І такий кадр чудовий іноді в нього виходить, що навіть сама не думаєш. Ну просто завжди приємно працювати з професійними людьми, то якби якщо професіонал, він відчуває все це, як воно має бути, і він якби свої роботи, якби, ну, тому вони такі гарні виходять, тому що якби людина майстер своєї справи. Виставка дуже сподобалась, адже ми побачили, що не ми одні такі однакові, і власне зараз на фотосвітлинах легше побачити спільні відмінні риси. Там обличчя трошки видовжене, трошки кругліше, але ну, власне, я позитивно вражена, адже я іноді бачила близнят, але тут їх набагато більше, ніж я їх собі бачу. І це дуже круто. Були ранні щиві, ми сиділи на дух, по хранком води, наймили в нас охот. Підтримуючи цікавий проєкт нашого знаменитого фотохудожника, ми з братом вирішили безперечно взяти участь у відкритті виставки. Сьогоднішня виставка, ну, для нас це дуже приємно, тому що в нашій сім'ї, в нашій родині, верніше, в нас 5 пар близнюків і двойнят. Так що тут ми бачимо це все на фотографіях, це дуже приємно. Фотовиставку «Схожі за обличчям і різні за характером» можна переглянути у Хмельницькій дитячій школі образотворчого та декоративно-прикладного мистецтва до 19 червня. Ірина Хижа, Юрій Чорний, новини «Поділля Центр».
9 хмельничан і один кам'янчанин представлять область на Кубку України з кульової стрільби з олімпійських вправ, розповів голова Хмельницької обласної федерації кульової стрільби Петро Бардецький. У складі збірної виступлять Анастасія Химиш, Маргарита Тарканій і Христина Гілевич, які виграли чемпіонат України з кульової стрільби, що вчора завершився у Львові. Серед учасників Національного кубку буде також триразовий чемпіон Європи – хмельничанин Денис Баблюк, розповів Петро Бардецький. Кубок України з кульової стрільби з олімпійських вправ запланований на 12 червня у Львові. І на цьому ми завершимо випуск. Наступний дивіться о 13:30.